В обласній адміністрації останні приготування. З хлібом сіллю на надзвичайного та повноважного поляка чекають українські дівчата. Зустріч, як водиться, за протоколом. Відповідає гарна, щира посмішка, гарні слова, вітаємо. І ось він, Генрік Літвін, в оточенні керівництва краю. Вітаємо вас на нашій подільській землі. Вітаю, дуже дякую. Про серйозне в адміністрації не говорили. Лише підтвердили свою готовність до подальшої співпраці та подякували один одному за багаторічну дружбу. Але подій в Україні все ж таки торкнулися. Польський дипломат зазначив, її народові сьогодні надто потрібна підтримка, адже без незалежної України не може бути стабільної польської незалежності. Власне, сьогодні потрібна дуже сильна підтримка не тільки Польщі, але цілої Європи. Я переконаний, що можемо про таку підтримку говорити, вона є, і ми будемо намагатися впливати на те, щоб ця підтримка була щораз міцніша. Саме головне, мабуть, для нас, як для мене, як для представника місцевого самоврядування, це саме досвід децентралізації влади, який протягом останніх там 15-18 років був запроваджений в Польщі. І сьогодні ми всі знаємо, що одне діло, коли ми маємо зовнішнього ворога і треба боронити державу спільно з Європейською унією, але без перетворень, без реформ Україна не зможе бути незалежною, Україна не зможе бути повноправним членом європейської спільноти. Офіційна частина завершилась обміном подарунками. Обидва керівництва дарували книжки про історію рідного краю та його відомих діячів. Вінницю для святкування 96-ї річниці незалежності своєї держави Генрік Літвін обрав свідомо. Говорив не лише про дружбу між народами, а й спільний визвольний рух. Коли на Вінницькому залізничному вокзалі майже 100 років тому зустрілись перший керівник Речі Посполитої Юзеф Пілсудський та легендарний отаман військ УНР Симон Петлюра. Які питання вирішувалися тоді в Вінниці? Перше питання стосунків України після польсько-української війни 1919 року. По-друге, включення солдатів з УНР в склад армії Української Народної Республіки. По-третє, питання військового союзу між Польщею і Україною, дякуючи якому потім Польща і Україна разом пішли на Київ і вигнали більшовиків з Києва, а потім перемогли більшовиків під Варшавою, не даючи їм далі рухатись на захід. Тобто Європа має дякувати Польщі і Україні за те, що більшовик не дійшов аж до Лондона і аж до Парижа. Присвячену цій події меморіальну дошку відкрили при центральному вході у залізничний вокзал. На сірому камені двома мовами – польською і солов'їною – викарбована «Хай живе вільна Україна». Олена Гук, Олег Літвінцев, телеканал «Віта».